Доброго дня! Сьогодні зустрічаємося на каналі FF, що значить фотоформат. Нещодавно я бачився зі своїм добрим приятелем, чудовим художником Євгеном Равським. Він глибокий знавець, шанувальник і в певному сенсі продовжувач творчості Караваджо. Зокрема, ми говорили про віртуозну роботу Караваджо зі світлом, а так потім працювали фотографи. Про його фотографічність, про його тіні в тінях, про практичну відсутність у них чорноти. Бо на чорному тлі навколо репродукції його картин добре видно, що його тіні насправді не глухі і не чорні. Тобто роботи Караваджо мають хорошу фотографічну широту. Євген сказав важливу для мене річ, що на початку, коли він знав Караваджо лише по репродукціях, інтуїтивно відчував їх обмеженість і втрату світлотіньової широти. І коли в Римі він побачив достатню кількість оригіналів Караваджо, то зрозумів, що був на правильному шляху до розуміння генія. То про що сьогодні мова? Та про знаменитий натюрморт у стилі Караваджо Йозефа Судика. Роботу ніби загальнодоступну для розуміння, очевидно яскраву, таку, як і роботи Караваджо, і охоче цитовану. Про бар'єри репродукування і про те, який саме Судик є справжній. То чому ж у Судика натюрморт в стилі Караваджо, якщо у самого Караваджо натюрмортів вкрай мало? А серед того мало є ще такі, які не точно атрибутовані. Хоча, як відомо, він використовував елементи натюрмортів у своїй творчості. Можливо, тут справа у неповторній караваджівській манері роботи зі світлом, яке в цілому було характерно для барокко. І яка характерна для самого Судика. Тільки от у Судика світло переважно легко ковзає поверхнями, багатократно перевідбивається, осідає вологим туманом, вибудовує коридори у засвіти. До речі, слово «засвіти» також від слова «світло». А у Караваджо світло контрастне і драматичне, воно вириває із темряви головне. Поза тим, знавець Судика Анна Фарова писала, що Судик цінував Караваджо і для його творчості характерна присвята робіт улюбленим художникам. Наприклад, його не менш знаменитий натюрморт із грушею присвячений чеському художнику Йозефу Навратілу. Тобто натюрморти – це мова Судика. Отже, переді мною стопка альбомів Судика. А серед них тоненька папочка 1980 року видання, 4 роки після смерті генія, і в ній є 18 робіт Судика. Що це за роботи? Це є контакти із робіт самого Судика, зроблені на фотопапері. Хоча я думаю, що Судик так би не робив свої фотографії. До речі, це видавництво «Панорама». Думаю, сам Судик був би не дуже втішений цим друком. Так, він, мабуть, би ніколи не друкував. Чому? Про це нам розкажуть його інші репродукції у інших виданнях. А у чому ж цінність цього видання? Бо це оригінали. І ми бачимо справжні розміри, вловлюємо відзвуки судиківської тональності, бачимо, як рисувала його оптика. Впритул наближаємося до його лабораторії, можемо порівняти ці відбитки із репродукціями готових відбитків у інших альбомах і отримати з того немало інформації. Отже, натюрморт у стилі Караваджо – контакт. Що ми бачимо? Явно м'яка оптика, пластичний рисунок. Окрім газової лампи, усе ледь-ледь не в фокусі. Оскільки це контакт, то й ледь-ледь практично непомітно, як після смак. Світло м'яке і неагресивне. Водночас воно творить атмосферу загадковості. По фону від центральних плям світла йдуть легкі світлові брижі, як кола по воді. Оце, власне, судиківське світло. Яскравий блік, який дає певний відсил до Караваджо, лише на мушлі. А тепер звернемося до нового видання 2012 року «Майє Марі Сутнік». Що ж ми бачимо? Пластика втрачена, картинка стає більш контрастною і красивою в лапках. Низ газової лампи став агресивно-цифрово різким. Зникли легкі світлові брижі, особливо вгорі справа. Композиція стала більш квадратною. Але тут пишуть про варіант 1. Такі
видозміни можливі. То що у результаті? Маємо судика із присмаком цифрового пластика. Водночас зображення стало ближчим до фіапівської видовищної картинки. Але, можливо, мої враження хибні. Тож знову звернемося до першоджерела із контактами. Візьмемо відому роботу у казковому саду «Контакт». Що ми бачимо? Знову м'якість і пластика. Судик явно фотографував так званою білою оптикою, тобто оптикою без просвітлення. Щонайбільше оптикою із одношаровим просвітленням. Зрозуміло, одна із причин, чому свого часу судик таки відмовився від безкоштовного спорядження різних фірм. Він отримав би зовсім інший оптичний рисунок. Отже, робота добре збалансована по світлу і композиційно. Щоправда, трохи засвітлий правий куток. І скульптурна голова не заакцентована в плані світла. Однозначно, друк роботи мав би бути з корекцією. Що ж ми бачимо на репродукціях із судиківського друку? У чудовому виданні у 1995 році чеським видавництвом Торст із дослідженнями Анни Фарової книзі про судика, ця робота виглядає вже так. Усе приглушено і тане у мороці. Білого практично немає. Не надто мудрий фотограф сказав би, що це пересвіт. Але забудьмо про канони, спілкуючись із геніями. Думаю, приблизно таким і був відбиток. Хоча незрозумілий відтінок, фактура паперу, характер його поверхні. А як виглядає ця ж робота у виданні 2012 року? Загально світліше, але також приглушене. Коричневий відтінок. Очевидно, тонування. Цифрова різкість тут вже не дуже ріже око. Отже, судик перетворив на відбитку день на позачасове, трохи навіть потойбічне світло. Словом, казковий сад. Ось такі 3 репродукції. А що зі знаменитими судиківськими лабіринтами? Цього разу скляними. Ось контакт. Ось фірмове судиківське світло. Світло, яке ніби йде ні звідки і губиться ні в чому. Відтінки і відтіночки сірого. Все нереально, м'яко і приглушено. Світло як туман. Зліва з краю видно шматочок іншого паралельного світу, але також казкового і розмитого. Звісно, судик міг би посунути камеру або об'єктив і приховати цей шматочок зліва. Але він цього не зробив і таким чином розпаралелив нереальні реальності. Шедевр. А як це передано видавництвом «Апертура» у недорогому, досить розповсюдженому виданні 1990 року «Йозеф Судик. Поет Праги». Попри те, що видання недороге, у мене відчуття досконалого друку. Репродукція ще м'якша, аніж контакт. Тони просто перетікають одні в одні, як чиста вода. Легка сепійність. Шматок іншого простору зліва ще більш приглушений. Досконало. А як репродуковано у виданні 2012 року? Це майже катастрофа. Права частина засвітла, порушений світлотіньовий баланс. Особливо засвітлий нижній правий куток. Верхній лівий кут втратив деталі. Відчуття паралельних просторів утрачено. На додачу неретушовані плями. Ось так. Для різноманітності візьмемо ще середньочеський гірський масив. Ось контакт. Вражає, як судик умів знаходити скрізь таке світло. Все м'яко і пластично. У повітрі ніби висить вода. Хмари переходять у імлу. Цей настрій важко передати словами, але він дуже реальний. Водночас пейзаж нагадує живописне полотно. У видавництва Торст цей пейзаж менш контрастний, але також добре репродукований. Тут він більш такий легко романтичний, дерева не є такими обважнілими, але такий же атмосферний. А у видавництві «Апертура» він ще важчий, аніж контакт, і тоне у вологій темряві. Проте не втрачає судиківського духу. А що із виданням 2012 року? Зображення зашарпали і вбили тим половину атмосфери. Взагалі, цей великий, новий і товстий альбом став для мене певним розчаруванням.
Попри нові для мене роботи, репродукування оригіналів із підписами і навіть частинами паспорту, давання різних версій кількох робіт, внаслідок невдалої цифрової обробки атмосфера Судика на багатьох репродукціях, на жаль, втрачена. Приведу на завершення ще кілька хороших і не дуже хороших прикладів репродукування Судика. Ось чудова репродукція із антикварного альбому Судика «Панорамна Прага» або «Панорамічна Прага» 1959 року видання. Чеське видавництво. Знову атмосфера реальності і казки водночас. Мені хочеться сміятися, коли говорю вам, що Судик помістив будинок посередині кадру. Знов чудове порушення правил. Але дорога справа розхитує симетрію, хоча одночасно симетрія розташування будинку говорить нам про його реальність і міць. Взагалі, старі якісні видання 50-х-60-х років просто чудові. Мова про чорно-біле. Коли дивишся під кутом на репродукції фотографій, то вони аж срібляться, наче там справді сховані частинки срібла. Дуже вдале поєднання різкості і нерізкості, що ідеально, власне, для репродукції Судика. Ледь пожовклі сторінки. Ну просто казка. Чудова книга. А ось та сама робота у французькому маленькому виданні 2002 року. Розміри репродукції у дві сірникові коробки не пішли на користь цій роботі. Втрата пластики і атмосферності, при зменшенні виросли різкість і контраст. Але це не найгірше маленьке і недороге видання, в якому роботи оглядаються дуже зручно, але зі всіма мінусами розмірів. У виданні 2012 року за рахунок більшого формату справи трохи краще. Навіть тональність на півпорядка краща. Втім, ніщо не зрівняється із чеським виданням 59-го року. Взагалі таке враження, що чехи видають Судика найкраще. І на підтвердження своїх слів я продемонструю чудове видання 2004 року із панорамами видавництва чеського Кант. Чудово збалансоване видання, прекрасна тональність репродукції. Дивишся на ці репродукції і хочеться сказати «вірю». Однак зрозуміло, що ця тема майже безконечна і мені слід вчасно зупинитися. Не втримаюсь, щоб на завершення не дати кілька репродукцій класичних фотографій Йозефа Судика від видавництва Торст і Анни Фарової, а також кілька репродукцій подібних від Едварда Уестона. Правда зачіпає? Повернемося до початку. Я не бачив ніколи оригіналів Судика. І чи може це мені допомогти однозначно оцінити його роботи і зрозуміти, які репродукції добрі чи погані? Думаю, що ні. Тому що існують інтерпретації самого Судика, його різні роботи. І репродукції – це також інтерпретації. І навіть моє відео є інтерпретація. Це так, як за однаковими нотами можна виконувати твір дуже по-різному. Але я думаю, що хороші твори, вони завжди багатовимірні. І внаслідок того вони просто приречені на різні інтерпретації. Це все, що я вам сьогодні хотів сказати. До наступних зустрічей.